Але ви зараз так само і воюєте і на російській території Белгород. Яка мета таких атак? Дивіться, ми не воюємо на російській території. Вони повинні просто знати, що якщо вони бомблять вздовж кордону людей, бомбляють наших людей дронами, багато чимось, то вони можуть отримати відповідні відповіді. Коли вони б'ють по енергетиці, по їх енергетиці, можуть також бути прильот. Якщо вони б'ють по нашим людям, ну, наші люди, якщо ви бачите, ніхто не стріляє, не вбиває цивільних людей. Тому що ми знаємо Росію, знаємо їх об'єми, їх пропаганди. І якщо б там дійсно вони втрачали цивільних людей, повірте, всюди було в це відео, в ООН, всюди, де вони несуть втрати. Тому ніяких втрат у них на території Росії немає. І це факт. А згодом вони повинні знати. Йде нарощування виробництва дронів, нарощування виробництва ракет. І вони повинні усвідомлювати, якщо вони завтра стріляють і вимикають світло Харков, то люди в Харкові, військові, цивільні, всі хочуть вимкнути їм світло. Так воно і буде. Вони ще це не відчувають до кінця в Москві, в Санкт-Петербурзі, в містах, які, в яких є ППО, начебто. Начебто. Все це умовні речі. Вони всі цього не відчувають, що таке жити без води, без світла, без інфраструктури. Але чим далі і глибше йде Росія своїми атаками, вони повинні знати, що ніхто на місці не стоїть, іде виробництво, і вони все це відчують.